19 січня 2014 року – переломний момент Революції Гідності. Цей день називають кривавим вогнехрещем. На вулиці Грушевського активісти запалили перші шини, а міліція застосувала проти людей водомети та зброю. Загалом з 19 по 22 січня під час протистояння постраждало 240 людей. Четверо із них загинуло. Це були перші жертви Революції Гідності. Про події, які не маємо права забути, дивіться далі у сюжеті. Олександр Бондаренко – учасник Революції Гідності. По телебаченню він побачив, як беркутівці б'ють дівчину-журналістку. Чоловік згадує, що не міг залишитись осторонь і разом із друзями долучився до протесту. Саме так розпочався його Майдан. Просто поїхали на Майдан з цілею такої, звичайна ціль, щоб замість дівчат краще хай нас поб'ють, чим дівчат будуть бити. Ну, на той час я був заступник командира 2-ї сотні самооборони Майдану. Моя зона відповідальності була Грушевського, Лобановський, та барикада. І ми там тримали оборону, дивилися, за, щоб не було правопорушень різного вигляду, щоб був порядок. Події, що відбулися 19 січня 2014 року на вулиці Грушевського, окреслили перехід до силового протистояння з владою. Олександр каже, що тоді за своє життя не боявся, лякало інше. Страшно втратити дитину, страшно втратити жінку, страшно втратити свою землю, свою батьківщину. Оце страшно. А віддати життя – це більш, як сказати, ну, між нами, військовими, це більш воно, як сказати, більш цепляє емоційно, і ми друг за друга тримаємось, як брати. На озброєнні у протестувальників була віра у краще майбутнє та саморобні підручні обладунки. Щити, будівельні каски, бруківка – символи Революції Гідності. Тепер вони стали експонатами виставкового залу музею Революції Гідності, які розповідають історію спротиву українців. Гід музею показує нам каску Романа Ратушного, який у свої 15 років теж був на Майдані. Після повномасштабного вторгнення хлопець також долучився до оборони батьківщини. Спочатку захищав Київщину, потім поїхав розвідником на Харківщину. Він загинув 9 червня під Ізюмом, потрапивши у ворожу засідку російського окупанта. Каски Романа Ратушного, тут є і зображення українського дому, і навіть мішень, ціль сюди. Пам'ятаємо, що всі ми безстрашно стояли, не боячись пострілів. Виставкова експозиція, присвячена подіям Майдану, налічує десятки експонатів. Віднедавна виставкова локація знову почала діяти, адже з початком повномасштабного вторгнення музей Майдану переховував експонати, боячись втратити. Не випадково виставку відновили і зараз. Напередодні річниці дуже би хотілося показати артефакти з нашої колекції, тому ми відновлюємо роботу інформаційно-виставкового центру, де можна буде побачити низку артефактів, які для нас стали ще більш цінними, тому що деякі учасники Революції Гідності нині є бійцями Збройних сил України, а деякі віддали своє життя, боронячи нашу свободу. Вікторія Бойко каже, що ці артефакти є свідченням тяглості нашої боротьби, яка досі триває. Мабуть, тому вона має назву «Назустріч свободі», адже ми досі крокуємо до неї. Та згуртувались вже тоді, на Майдані. Олександр Бондаренко зізнається, що називає тих, з ким стояв на Грушевського, братами. Ми стали братами і посестра, побратим, посестра. Це не даром, воно так, ми спілкуємося між собою, тому що це дійсно є правда. Ми братами стали. Виставковий зал музею працює з 10 до 18 години, а у вівторок та четвер екскурсії безкоштовні. Тут кожен охочий може згадати чи дізнатись більше про цю сторінку історії незламності українського духу. Ірина Прокопишина, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».